А чего ты больше всего боишься в жизни? Войны. Війна – самий ідіотський винахід людей. От. І те, що вона час від часу повторюється, то є саме жахливе, тому що масони сидять і такі, ага, людей стало забагато, давай там замутимо десь на Близькому Сході. Тобто це масони тільки? Я думаю, що так. Да. Я думаю, що війна – то прекрасний бізнес. Нема подоходного налогу, нема декларацій накладних. Пішов, гахнув і все, списав деньги, поклав карман. Угу. Прекрасно.